Вітаю! В ефірі програма «Децентралізація влада громади». В студії для вас працює Ірина Соломко і наш гість сьогодні Наталія Ключник. Вітаю вас, пані Наталія. Вітаю. Пані Наталія – заступниця виконавчого директора Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Тому будемо говорити про об'єднання, звичайно, громад, тому що ви до них, напевно, найбільше дотичні до цих процесів. Якщо от давати вашу таку швидку оцінку цього процесу на сьогодні, як він відбувається? Тому що ми пам'ятаємо минулий рік, коли активізація була досить цього процесу, і у нас було 159 об'єднаних громад. Експерти стверджують, що це непоганий показник навіть для Європи в контексті децентралізації. За останній час ще долучилося, і зараз у нас 172 об'єднані громади. От, на вашу думку, наскільки це хороші показники? Ну, якщо характеризувати двома словами, я би сказала, процес пішов. Пішов процес, коли вже не треба нікого переконувати, не треба говорити про те, що децентралізація – це такий момент, який відбудеться, відбувається, і ми бачимо його певні результати. Але, скажімо, як у будь-якій реформі, є такі моменти, коли люди все-таки хочуть бачити практичні результати. Ми розуміємо, що ці практичні результати вони не можуть бути наступного дня, що це є тривалий процес, який день за днем має змінити як інституційну спроможність цих об'єднаних громад, так і їх економічну складову, їхню екологічну мислення навіть, і зовсім інше відношення до тих повноважень і тих ресурсів, які переходять тепер у не тільки у власність, але ще й у відповідальність для цих громад. Тому, якщо подивитися, проаналізувати різні території, то, звичайно, Захід іде попереду, тому що інституційна спроможність людей, там більша можливість була побачити, що є в Європі, поцікавитись досвідом, вивчити цей досвід. Тому зрозуміло, що в тих регіонах процес іде швидше. Трошки повільніше йде в тих регіонах процес, де ми маємо військові дії або дотичні регіони до цього, або вони далеко віддалені. Але, наприклад, у нас був, знаєте, Сергій Попов, він на той момент очолював центр, регіональний центр реформ, то він якраз говорив, що все одно, не дивлячись на війну, там є осередки, та, які хочуть об'єднуватися, і там навіть вибори проводилися, і там, в принципі, там на рівні України у них не такі вже, я маю на увазі саме Донецька так. область, у них були не настільки погані показники, і є, наприклад, гірше, от Миколаївська область, там тільки одна громада об'єдналася, тобто на цьому фоні Донецька навіть була ще і от, в лідерах, не в лідерах, але в непоганих, насправді, позиціях. Ну, я з вами погоджуюся, але от, наприклад, Луганська область, там є дуже багато сумнівів, і ми спеціально робимо такі відкриті круглі столи або мости по скайпу для того, щоб збирати з тої сторони аудиторію людей і пояснювати їм оці переваги. А це ви спілкуєтеся з звичайними людьми чи з селищними головами? Звичайно, ні, з селищними головами, представниками органів місцевого самоврядування, тому що яку аудиторію треба зібрати по скайпу, щоб можна було провести такі консультації. Але збираються лідери, збираються керівники, вони ставлять питання, збирається громадськість. Якщо вони щось не розуміють, ми їм намагаємося пояснити. Ну, от такий підхід у вирішенні цього питання. У цій частині ми працюємо з асоціацією органів самоорганізації населення. Вони нам допомагають ці процеси організувати. Зокрема, є там така керівниця Тетяна Кирилова. От щойно я тільки що з нею розмовляла, і вона каже, що нам потрібно обмінятися досвідом з тією громадою, яка вже об'єдналася і є перші результати. І цей процес триває. Тобто вони в цьому плані можуть бути такими союзниками, так, в донесення інформації та саме про те, як це відбувається, що це не так страшно. Ні, це зовсім не страшно. Просто люди завжди бояться невідомого. Коли вони не бачать усі невідомі у задачі, тому їм тоді виявляється їм страшно. Коли чітко зрозуміло, ось є така ціль. І зрозуміло, що для цієї цілі треба виконати якісь певні кроки, то люди чітко розуміють, за який час і що треба робити. Тоді немає проблеми в об'єднанні і немає проблеми взагалі в якихось таких от поясненнях і ще щось там. Якщо говорити ще про це, особливість регіональну, от ви сказали, що Луганщина зараз трошки вона пасе задніх, так? Які ще регіони не зовсім прогресивні? Ну, ви самі сказали, що це є Миколаївська область, з якою теж треба окремо працювати. Чому там дуже великі простори? Фактично заселеність людей і така дуже різноманітна. Ну, кожен регіон має свої особливості. Немає такого, щоб можна було взяти під кальку і зробити в кожному регіоні своє. Є певна культурні цінності людей, яких вони хочуть зберегти і примножити. Є економічні якісь певні умови. І оця диференціація, скажімо, оцінки ситуації, пристосування. Оце те, чого у нас трохи в реформі не вистачає, тому що треба розуміти, що всі люди, вони абсолютно різні в всіх регіонах, і від людей залежить, хочуть вони цього чи не хочуть.
Тому ми пропонуємо їм інші варіанти. Наприклад, якщо люди дуже категорично кажуть «ні», тоді ми кажемо, дивіться, є інший закон про співробітництво громад. Спробуйте створити отаке спільні об'єднання, проекти, да, спільний проект, подайте його на фінансування на фонд регіонального розвитку. Подивіться, що це класно, коли у вас є спільне вирішення питань, вам легше буде. І ось такий другий важіль, він спрацьовує. Ми зараз утворили в асоціації такий ресурсний центр. І надаємо саме в цьому ресурсному центрі допомогу тим, які дуже не хочуть об'єднуватися, наприклад, ну по якихось політичних, можливо, моментах, своїх власних баченнях, ще там щось. Ми пропонуємо їм пройти цей шлях через співробітництво громад. Так, сегментарно спробувати, як це працює ця система. Ну, і наскільки от вони вас чують, вони намагаються це спробувати, принаймні? Я вам скажу, ми не є такі дуже публічні в асоціації, і менше часу, можливо, говоримо на телебаченні і багато розповідаємо там по радіо чи пишемо в газетах, але насправді ту роботу, яку ми робимо, вона просто конкретно призначена для окремої громади, для окремої території, для того, щоб їм надати безпосередньо людям. Тому довіра людей формується тоді, коли до них приходять, конкретно вирішують або допомагають вирішити їхні проблеми. І в цій частині у нас дуже зараз гарний проєкт є. Поділюся. Це проєкт стратегічного планування, де вибрано 3 пілотних громади в Україні. Це одна сільська, одна селищна і одна міська. І в цих 3 громадах ми будемо робити стратегічне планування за іншою методикою, як і раніше робилося, з участю самих людей. Тобто безпосередньо вони будуть виконувати всю роботу самі, а ми як експерти лише будемо допомагати. Таким чином, ми досягнемо кращих результатів у частині, по-перше, інституційної спроможності самої громади, далі планувати, навчимо їх культурі планування, що планування – це є основа життя. І вони побачать самі результати. Про спроможність я би дуже хотіла з вами зараз, ми будемо цю тему обговорювати, але от закінчуючи тему об'єднання, мені би хотілося почути вашу точку зору щодо того, принаймні певні експерти стверджують, що оцей процес об'єднання громад, він трошки блокується останнім часом, тому що є певні законопроекти, були подані, наприклад, до Верховної Ради про приєднання громад, щоб спростити цю процедуру і трошки пожвавити процес, але великі агрохолдинги, по суті, не зацікавлені в тому, щоб громади об'єднувалися. І вони зараз намагаються різними шляхами цей процес деяку міру блокувати. От як ви до цього ставитесь, як ви оцінюєте цю їхню роль, не зовсім конструктивну, в процесі об'єднання громад в Україні? Знаєте, це як в театрі. У кожного є своя роль. І я б сказала, не знаю на рахунок агрохолдингів, як вони блокують, але скажу, що є інша сторона, яка блокує цей процес. Це ті люди, які дуже довго на території були керівниками райдержадміністрацій. Тепер вони стали керівниками райрад, ну, головами районних рад, і вони кажуть, що нам не можна знищувати район. Тобто вони не хочуть цих змін, тому що вони привикли до якоїсь... А район – це цінність? Давайте будемо говорити. Новий для парадиг... них це цінність. Зрозуміло, для них, тому що це ресурси, позиції, впливовість. Так. А для людей от район – це цінність? Як ви вважаєте, наскільки це? Для людей... абсолютно байдуже, яка буде взагалі функціональна структура. Людей цікавить якість надання послуг і зручність. Тобто вища якість за меншу ціну. Тому яка буде структура, наприклад, в Україні? От запитайте будь-якого пересічного жителя. Він не знає. Йому треба, щоб він прийшов у свою сільську раду, йому дали, надали допомогу, ту, яку він може надати. І чи це буде сільський голова, він буде називатися, чи він буде називатися староста, йому абсолютно байдуже. Йому не важливо, щоб він за тою довідкою їхав до районного центру. Йому це не потрібно, бо часом районний центр знаходиться на відстані 40 кілометрів, 30 кілометрів, а це витрати, фінансові витрати. Час, звичайно, це зручність. Тому люди повинні побачити, що вони отримують якість вищу, наприклад, ту ж саму довідку чи ту саму послугу тут, на місці, наближено до людей. Це є сама суть реформи. Тому їм, мені здається, на мій погляд, абсолютно все одно, чи буде в них район чи ні. Політичні структури окремі, навпаки, піднімають цю тему, щоб, ну, от те, що ви кажете, заблокувати частково або зменшити темп реформ, то от є такі приклади, коли дійсно політичні сили кажуть, що от у вас не буде району, куди ви будете їздити, як ви будете робити і так далі, і так далі.
Це грається така на пам'ять колишню, та як це було, от район, це було якесь таке місце. Не конструктивні, а такі емоціональні, емоційні речі. Так, це інституційна пам'ять, так. Але не залишається саме краще в тій пам'яті, так? А хочу залишити ту систему адміністрування і управління, централізації, грубо говорячи. Тому що люди асоціюють владу з ким? З лідером на цій території. Якщо голова адміністрації став тепер головою районної ради, що змінилося? І навколо об'єднають, навколо того ж самого району об'єднають всі об'єднані громади. Один район, одна громада. Люди як це сприймуть? Ну це ж логіка тут дуже проста. Але коли, наприклад, люди об'єднаються 4, 5, 7, 8 сіл, так як зараз відбулося, то в більшості об'єдналися в Житомирській області, в Тернопільській області, це перший крок. По такому шляху ж йшли всі країни. Дайте людям попробувати, як це. Підняти свою самооцінку. Ми можемо. Ось що вони повинні розуміти. А тільки тоді, коли вони вже між собою почнуть зрозуміти, що їхні ресурси замалі. Замалі для того, щоб дійсно зробити щось фундаментальне в Україні. Тоді вони самі почнуть шукати союзи, агломерації і оце співробітництво. Але вони повинні знати механізми. Як це можна зробити? Відпрацювати це на своєму локальному рівні, звичайно, по суті. Отут уже наша роль. Наша роль просто прийти, донести і сказати, є такий спосіб, є такий спосіб, є такий спосіб. Виберіть, що краще. Якщо ви самі не можете, ось вам експерти, які вам допоможуть, які вам підкажуть, яким шляхом іти. А ви самі виберіть, що ви хочете. Тому що от я завжди порівнюю і кажу, коли людина будує дім, вона ж... Якщо одразу з самого фундаменту і до самого даху не спланує, і навіщо, в якому місці буде, який той дім буде? З добудовами, з пристройками, з чимось, і ніякого ефекту того не буде. Ми маємо купу великих будинків збудованих, які нераціональні і нефункціональні. Так само людям, їм треба показати, так, ви, можливо, хочете щось зробити фундаментальне і велике, там, сміттєпереробний завод, але чи він економічно потрібний в цій території? Чи, можливо, якісь інші є варіанти вирішення? Це якраз от тема, про яку ми хотіли би з вами говорити, це спроможність та стратегічне мислення. І от якщо говорити про перспективні плани області, то вони, по суті, і формувалися на підставі такого стратегічного мислення і спроможності. Принаймні, так. Це було так в ідеалі. Це відпрацювалося? Тому що це таке тут запитання, бо я розумію, що зараз навіть громада об'єднується не в рамках перспективного плану, порушуючи цю спроможність, так, як навіть. Але от якщо говорити з першого етапу, наскільки ці перспективні плани, вони справді були адекватними викликам сучасним, і вони враховували цю от спроможність та стратегічне мислення в розвитку цих територій? Я вам хочу сказати, офіси реформ дуже гарно відпрацювали. Вони допомагали методично людям порахувати, тому що поняття спроможності. От якщо ми зараз зробили б з вами опитування і сказали, що таке спроможність? Багато людей би сказали абсолютно різні категорії. І в цьому є проблема України. На початку, коли визначається, що вони мають бути там спроможними, треба дати індикатори спроможності. Що це є? Це один показник чи це є серія показників? І як вона ув'язана з усіма документами нормативними на рівні, наприклад, області, на рівні держави, в контексті Європейського Союзу, до якого ми йдемо. Ось що має бути. Це є проблема. Тому що, якщо ми беремо експрес-показники спроможності, наприклад, там, валовий дохід на душу населення, це одна категорія. Але ми маємо брати ширше. Бо регіональний розвиток не може базуватися тільки на експрес-показниках. Він має базуватися на розумінні і історичній підґрунті цієї території. Інакше ми нав'яжемо не ту логічну структуру розвитку, а якусь окремого експерта. Ми не маємо права цього робити. Далеко від реальності, в принципі, звичайно, яка не реалізована. Ми маємо згуртувати людей і сказати, ми хочемо сталий розвиток. А що таке сталий розвиток? Це як мінімум збалансування декількох показників. Це є економічний, соціальний, екологічний. І ще б я додавала четвертий – інституційна спроможність. Бо людський капітал вирішує на території геть усе. Іноді не треба грошей. Іноді треба просто згуртувати і навчити людей, щоб вони розуміли, куди вони йдуть. І вкласти в них екологічне мислення, фактично. Оце мислення стратегічне, коли збалансовані ці показники, воно теж має чимось вимірюватися. Пересічна людина – вона дуже не заглиблюється в такі деталі цього економічного регіонального розвитку. Так. А от органи місцевого самоврядування, особливо в тих об'єднаних громадах, вони повинні на це звернути дуже велику увагу. Чому?
Тому що сталість, кожна країна, яка сьогодні, можна сказати, успішна, а ми йдемо до того, щоб Україна була успішною, вони базувалися на сталості, на збалансуванні. І фактично те, що зараз відбувається в Україні і на сході України, це є розбалансування всього лише цих показників. Тому що все щось виробляється, але немає збуту, немає переробки, тобто немає комплексної єдиної моделі, як би оце мало розвиватися. Тепер ми маємо чистий лист, нові об'єднані громади. Спроможні вони, неспроможні вони. Це не має значення. На сьогоднішній день це я так думаю. Чому? Тому що на цій території є ресурсна база, є якісь об'єкти інфраструктури, є люди, тобто це цінність, людський капітал, який є на цій території найбільша фактично. І тепер треба оцінити, відповідно до оцієї системи сталості індикаторів, і збалансувати, тобто зробити стратегічне планування збалансованих цих показників, а не окремо. Ми кажемо, ми хочемо, щоб у нас було більше виробництва на цій території, бо валовий продукт на душу населення був там більший. Це тільки один показник. А чи будуть задоволені люди від цього? Може, їм цього не треба? Але все ж таки, цей баланс от, думок. Та? От, хто має бути в авангарді цього процесу? Це люди, які мають це стратегічне мислення на рівні, наприклад, як мінімум області там, або району? Чи все ж таки більше голос важливий має бути людей, які живуть на цій території і, можливо, теж краще відчувають те, що ви сказали. Там, можна намалювати дуже багато цифр там, і таких планів, які абсолютно не можна реалізувати. І, напевно, люди, які там живуть, оцей баланс. Та хто все-таки має грати першу скрипку в цьому процесі формування цієї спроможності має відчуття? Має бути теж збалансування інтересів і одних, і інших. Чому? Тому що пересічні люди, вони звикли жити в такій, в такому середовищі вже більше ціле покоління, майже 25 років. І багато людей не розуміють і не вірять, бо немає довіри до влади. В той же час експерти, які працюють і в цьому напрямку, які приносять досвід на територію України, вони можуть принести і підсказати людям. Тобто оцей діалог громадський, він має існувати, починаючи на рівні об'єднаної територіальної громади, де є старости, як представники виконавчого комітету, мають брати активну участь, де є депутати, які мають бути активну участь брати в стратегічному плануванні. Стратегічний план об'єднаної територіальної громади має далі іти частиною стратегічного плану вищої структури і аж до рівня, якби. Але тут важливо збалансувати дві речі. Є державна політика і є місцева політика. Оця місцева політика, вона має базуватися на основних компонентах державної політики. Ось оце і тут потрібна гармонія, і тут потрібен баланс. Тому, звичайно, думку людей треба враховувати. Але іноді люди кажуть, якщо в мене є там 100 гривень, я хочу потратити її на лікування або на здоров'я. Треба виставляти пріоритети в цей момент. Але якщо подивимося на досвід інших країн, як це робили, то всі люди так само, таким самим шляхом йшли. Вони не знали, куди вони ще до кінця дійдуть. Так? І реформи якраз і є, це вихід з зони комфорту, коли ти змінюєш своє життя, але ти повинен чітко розуміти, куди ти дійдеш. Українці мають надзвичайну свідомість. Надзвичайну свідомість. І скільки я зустрічаюся в регіонах з людьми, і коли їм розказуєш простою такою людською мовою, дивіться, ми можемо сьогодні ці гроші потратити, наприклад, на школу. Безумовно, діти – наше майбутнє. Ми зробимо їм комфортні умови. Але якщо ми не піднімемо в цей момент економіку, то завтра соціальна сфера просто працювати не буде. Нема, тому кому буде просто давайте, навчати. Так, давайте визначати пріоритети на найближчий час, а потім будемо зробимо економічні підприємства, якесь економіку піднімемо, дамо робочі місця людям, яким будемо сприяти там малому і середньому бізнесу, який дасть доходи до бюджету, і ваша школа за ці доходи буде така сама. Оці речі людям треба пояснити. А розуміння цього вже є? Тому є, що... звичайно. Є. Тільки люди хочуть конкретних прикладів. Коли ти їм розповідаєш, вони думають, ну, це ж знову якась політична сила прийшла нам розказувати, так, як це буде і так далі, і так далі. Але потім, коли ти береш і показуєш це на пілотному проєкті, дивіться, це вже тут працює. Хочете так? Безумовно, хочемо, кажуть. І тоді починається зовсім інша розмова і зовсім інший процес.
Я вам хочу сказати, ми в цій частині пішли навіть ще трохи далі. Ми проаналізували, наскільки можливо взагалі піднімати економічну оці маленькі, створювати робочі місця і створювати малий і середній бізнес. І зробили акцент у стратегії розвитку нашої організації на це. На сьогоднішній день ми готуємо дуже такий серйозний проект, де збираємо кейси місцевих виробників, які пропонують невеликі бізнес-плани для розвитку території. Це дуже цікаво. Їх багато? Вони є ці пропозиції? Дуже багато. Насправді дуже багато. І це той момент, знаєте, коли ми дивимося не зараз, що відбувається, а вже на два кроки вперед. Бо прийде час, коли люди зрозуміють, що ми вже є, ми вже сталися, ми об'єдналися, у нас вже є якийсь ресурс, невеликий, але він є. І тепер треба грамотно ним користуватися. Так, користуватися. І як правильно вкласти гроші, це як в бізнесі, щоб розвивалася громада, і щоб люди отримували якісні і соціальні послуги, і в той же час багатіли. Оце основна ціль. Так, але якщо говорити про приклади, давайте, може, ви якось могли б сказати громаду, та, де от найбільш така прогресивний цей підхід є, і вони справді використовують, вони вас чують. Або от ви говорили про цей пілотний ваш проєкт в трьох містах. Та, тобто це, розкажіть про нього детальніше, в яких, наприклад, регіонах це відбувається, як вам вдається цю громаду запустити, щоб вона реагувала і теж генерувала якісь певні речі, які потрібні для того, щоб реалізовувати ці плани? Ну, найперше скажу, що цей проєкт тільки розпочався. Його ініціювали Асоціація сільських селищних рад, Асоціація малих міст України і за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Диспро». Це є вироблення єдиної методики стратегічного планування, яка базується на сталості розвитку, про що я говорю. І цей проєкт дуже цікавий. Він має декілька раундів. В процесі цих раундів мають відбутися навчання для вибраних територіальних громад. Я зазначила, що їх є три, але це був дуже жорстокий відбір цих громад, тому що з 172 відібрати три пілотні. Були розроблені критерії, тобто це мала бути громада, яка вже має якісь успіхи, тобто вони самі активні, самі по собі, тобто вони хочуть щось зробити, тому що переконувати людей, які не хочуть нічого робити, немає сенсу. Треба і брати крупні камні, як кажуть, і працювати з ними, хоча ці громади невеличкі, вони 8-10 тисяч. Це Новоборівська громада Житомирської області виборола якби право бути такою, тому що лідер цієї громади і Новоборівка не один раз виборював звання в конкурсі Ради Європи «Краща практика розвитку сільської території». Там є і очисні станції для води, тобто вирішена проблема. І є системність підходу просто до вирішення проблем. Друга – це Новогаївська сільська рада, Тернопільська область. Ця сільська рада виборола теж таку першість, набрала найбільше балів по критеріям, тому що там багато акцентів, теж багато є проєктів, які вони вже самі реалізували, багато акцентів все-таки зроблено на активізацію самої громади. Це дуже важливо. І третя – це Новоукраїнська міська рада, яка об'єднала також і сільські ради. Це Кіровоградська область. Ну, за цими критеріями я не можу пояснити, тому що там Асоціація міст більше рекомендувала це місто як таке, яке прогресивне, тому що специфіка планування в місті малому, в селищі і в селі різна, але завдання наше – провести її у відповідність. Вони мають бути за єдиною методикою і розумінням, як планувати. Тобто основна ціль – це культура планування. Залучення абсолютно всіх стейкхолдерів. А скільки по часу цей проєкт буде тривати? От коли ми можемо відчути ці результати? Результати будуть у грудні місяці 2016 року. Тому що це, по суті, півроку, так? Да, півроку. Буде 4 таких великих раунди. 26 числа починається перший раунд цього місяця, де буде оцінка, тобто, взагалі, перші кроки. Але більшість цих речей громади роблять самостійно. Ми тільки надаємо їм методичну консультаційну допомогу і трошки змінюємо мислення.
Добре, дуже дякую. Сподіваємося, що ми вас в грудні точно запросимо. Ви нам розкажете про вже успіхи цього проекту, щоб всі інші надихалися і його реалізовували. Нагадую, що це була програма «Децентралізація влада громади». Студія для вас працювала Ірина Соломко. Сьогодні про децентралізацію ми спілкувалися з Наталією Ключник, заступницею виконавчого директора Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Побачимося.